кого зірок ефектніша за СМА, а в кого найбільше лайків в Інстаграм. Сьогодні я покажу вам багато цікавого. Поїхали! Холі Беррі. Напередодні відома 51-річна голівудська акторка знову оголилась, сидячи біля басейну, самі лише спідничці кольору веселки, і виклала цей знімок в Інстаграм, підписавши: «В підтримку всіх людей, які мають своє індивідуальне право бути, я буду біля мого басейну ось такій веселковій пачці». Ну що ж, кожен казиться як хоче, а зі своєю розкішною фігуркою Холі може ось так підтримувати будь-які об'єднання. Сільвестер Сталоне. Днями відомий голівудський актор вирішив показати прихильникам свого новоспеченого домашнього улюбленця і прокоментував це ось так. Прийняли у сім'ю велику собаку, назвали його Крила Бафало. Будинок поки що не розтрощив. Ну, я все розумію, котики, песики, але бізон. Пане Сільвестре, ви ж там наче не сумуєте, і друзів вам скільки, а вас чомусь потягнуло на диких звірів? Оля Полякова. Нещодавно популярна українська співачка показала себе в Інстаграм на березі моря, у купальнику і в масці для обличчя. Ось так засмагаю я, а ви як? Підписала свій знімок зірка. Все правильно, Олічка, шкіру личка треба берегти, бо кому ще ним працювати? А кашкет зачот із каченятком, я б сама у такому позасмагала зараз десь. Наталія Могилевська. Напередодні народна артистка України заінтригувала своїх прихильників ось таким цікавим відео, де вона позує вся така розкішна на дивані і, до речі, у розкішній формі. «Новий сезон, нове натхнення», – прокоментувала співачка. Ого, чудове натхнення! Та й підписники просто закидали зірку компліментами. Ось що робить з людьми спорт, здоровий спосіб життя і мінус 25 кілограмів. Браво, Наталочко, браво! Ешлі Грем. Днями відома пишнотіла супермодель виклала на своїй сторінці коротке відео про те, як вона звабливо заправляла свій автомобіль. А потім вони кудись шкурнули з подругами. Ех, напевне, також на море. Ця подорож нагадує мені про важливість сестринства, підписала своє відео модель. Повеселіться там на славу, дівчатка, я б теж до вас залюбки приєдналась, але боюсь, що в тій автівці вже навряд чи поміщуся. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!